Сучасна Україна – держава полікультурна, що є очевидним позитивом для країни. Проте найголовніше за наявності цієї культурної різноманітності – не втратити національну ідентичність українців. Саме цьому питанню приділили чи не найбільшу увагу на всеукраїнській науковій конференції. Я волів би, аби сьогодні, обмірковуючи це питання науковцями з різних регіонів України, ми мали можливість наблизитися до розуміння самих себе. Ми мали би для себе, очевидно, да, бодай на один крок з'ясувати, власне, а що ж може бути в основі тих характеристик і якостей, які насправді притаманні українцям. Прикладом для наслідування для молодших школярів, звісно, є вчитель. І саме педагог в змозі виховати патріотично налаштоване покоління. Тому він повинен відповідати своїй почесній професії. Сьогодні вчитель десь, можливо, не завжди є авторитетом для учня. І я бачу в цьому самий основний корінь зла. Тому одне із завдань, я бачу підвищення ролі вчителя. Порядність вчителя повинна бути поза підозрами. Це основне, з чого потрібно починати, говорячи про патріотичне виховання. Але не лише викладачі повинні формувати патріотизм у підростаючого покоління. Дитина повинна розуміти, що патріотизм виховується на яскравих прикладах. Чи це приклади перемоги, чи це, на жаль, приклади трагічні, яких немало в нашій історії. Очільник департаменту освіти і науки каже, існує ще один варіант виховання патріотизму української молоді. Одним із аспектів патріотичного виховання я вбачаю і в етнокультурному вихованні, в толерантному вихованні до співіснування інших народів і національностей, які населяють Україну. Дарина Денисенко, Андрій Храбус для інформаційного випуску.